Ladies and gentlemen, 2 minutes to start the competition. Номер перший, 2 хвилини почав. Добрєв Милен, Болгарія. Number one, Добрєв Милен, Болгарія. Номер другий, Бонк Бартоломей, Польща. Number two, Бонк Бартоломей, Poland. Номер третій. Дюкін Едуард, Росія. Number three. Дюкін Едуард, Russia. Номер чотири. Мушик Анатолій, Україна. Number four. Мушик Анатолій, from Ukraine. Номер п'ятий. Жуков Сергій, Росія. Number five. Жуков Сергій, Russia. Номер шостий. Жагда Тадеуш, Польща. Number six, Жагда Тадеуш, Poland. Номер сьомий. Кахіашвілі Сакакіос, Греція. Number seven, Кахіашвілі Сакакіос, Greece. Номер восьмий. Колєв Нікола, Болгарія. Number eight, Колєв Николай, Bulgaria. Судів при учасниках вивезти спортсменів на підготовку до змагань. Дякуємо. Thank you. Час, відведений на підготовку до змагань, закінчився. The time is over. Group aim and 94 kilos snatch. 167.5 kilograms on the bar. Bon Bartolomei, Poland, go to them. Підготуватися Мушику Анатолію, спірна команда України. Узята. 170 кілограмів. 170 кілограмів. До цієї ваги послідовно підійде троє спортсменів. Першим Мушик Анатолій. Збірна команда України. Russia is the next victim.
надаватися жиду Сергію Росія. До цієї ж ваги викликається багаторазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу і Європи, рекордсмен названих номінацій Каакіашвілі Сакакіос, Греція. The same way to Neva for three-time Olympic champion Каакіашвілі Сакакіос, Greece. До цієї ж ваги викликається Монк Бартоломей, збірна команда Польщі. Це другий підхід у спортсмена. В першій спробі він впорався з вагою 167,5 кілограмів. The same weight on the bar for Monk Bartoломей, Poland, the second attempt. Tukin Eduard from Russia is getting prepared. Підготуватися Тюкіну Едуарду, Росія. Підкорилася вага. До цієї ж ваги викликається Монк Бартоломей, збірна команда Польщі від юніорського віку 1984 року народження. 172.5 кілограмів на вагу. Монк Бартоломей, Poland, the third attempt in snatch. And the Polish athlete has 2 minutes to perform the lift. I would like to remind you that this is already the third attempt of the lift. In first, he snatched successfully 167.5 kilograms, and in the second, he failed to snatch 172.5 kilograms. 2 хвилини надається спортсмену для того, щоб вгамувати свої нерви, підготуватися до виходу на помісні, зафіксувати все таке цю вагу. Отже, в третій спробі до ваги 170.
Горща. Підготуватися Тюкіну Едуарду, Росія. Держать, держать!
цієї шпаги випікається Джага Тадеуш, Польща. The same weight on the bar for Jaska Tadeusz, Poland, the second attempt in snatch. Підготуватися, як я ж відповідав, як я відповідаю. Не підкорилася вага. До цієї жваги викликається Джага Тадеуш, збірна команда Польщі, але в третій спробі. Подробиці зі спортивних здобутків Тадеуша. Він срібний призер чемпіонату світу 1997 року і бронзовий медаліст чемпіонату Європи 2003 року. Шановні пані і панове, зустрічаємо Джага Тадеуша, збірна команда Польщі. Ваш штатний 175 кілограмів, третя спроба. Не підкорилася вага. 177,5 кілограмів. Θέσεις σου καλά, τη μέση. Ελεύθερα και τεντωμένα χέρια και πάρε καλά θέση. Ψηλά ο θώρακας. Έλα. Έχει τα. Τραβάς πίσω πας. Ναι, την κορέωσε βαγά. Δότσι Ζμαγέ, выкликается Мушик Анатолий, майстер спорта международного класса, сборная команда Украины. Thank you.
на пятерке. И держать! Ανεβαίνουμε στη μέση. Καλά. Ελεύθερα, μην φυλάγες. Άιδε. Όλο πόδια. Πάτα καλά. Багаторазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу Європи, рекордсмен названих номінацій Кахіашвілі Сакакіо закінчив виступ у ривку з результатом 177,5 кілограмів. 180 kilograms on the bar. First attempt in snatch of Dobre Milen from Bulgaria. And Shukov Sergei Russia is the next victim. Вагу узято. До цієї ж вони викликається Жуков Сергій, збірна команда Росії. The same weight on the bar for Shukov Sergei, Russia, the second attempt. Another Russian lifter, Tukin Eduard, is getting prepared. Підготуватися Тюкіну Едуарду, Росія. Не підкорилася вага. Sorry, no. До цієї ж ваги викликається Тюкін Едуард, Росія. Підготуватися Коліву Нікола. The bar is ready the same way for Тюкін Едуард, Russia, the second attempt. And the next lift is Коліву Нікола from Bulgaria. Вагу усято. Гутлик. До цієї ж ваги викликається Колєв Нікола, Болгарія.
180 kilos on the bar for Kolev Nikolai, Bulgaria, the second attempt in snatch. And Zhukov Sergei from Russia is the next lifter. Srebrni prizer čempionata Evrope 2003 roku, Kolev Nikolai. Не підкорилася вага. До цієї ж ваги викликається Жуков Сергій, Росія. Не впорався з вагою Нікола. 182,5 кілограми. Thank you.
Держись! Не підкорилася вага. Sorry, no lift. 185 кілограмів. Закінчив виступ Тюкін Едуард по ривку з результатом 180 кілограмів. Said 185 кілограмів in the bar and Тюкін Едуард from Russia has finished snatch with result 180 кілограмів. Але виступ його результативний. У всякому випадку він є бронзовим призером у першій праві з результатом 180 кілограмів. 185 кілограмів на ба for World and European Champion 2003 Dobrev Milan, Bulgaria. Чемпіон Європи і світу 2003 року Dobrev Milan, Bulgaria. Шановні пані і панове, перший праві змагання закінчено. Ladies and gentlemen, the competition in snatch is over. It is group aim and 94 kilograms. Вашій увазі трійка призерів. Отже, and here are middle winners. Бронзовим призером з результатом 180 кілограмів став Тюкін Едуард, збірна команда Росії. The bronze medal winner is Тюкін Едуард from Russia. His result is 180 kilograms. З попереднього потоку срібним призером став Харкавий Павел, збірна команда Білорусі. And Харкавий Павел from Belarus, who was competing in the group B, has taken the second place. 182,5 кілограма в нього зафіксовано, і чемпіоном з результатом 185 кілограмів став Dobrev Milan, Bulgaria. And Dobrev Milan from Bulgaria is on the first place with the result 185 kilograms. Шановні пані і панове, ми готуємося до незвичайної церемонії нагородження. Чому незвичайна? Адже в церемонії нагородження беруть участь видатні спортсмени, політичні діячі. Ladies and gentlemen, please pay your attention in some seconds. There will take place an awarding ceremony. The next lift is Mushik Anatoly. Підготуватися Мушику Анатолію, Україна. Вагу узято. Good lift. 202,5 кілограми встановити для Бонка Бартоломе, збірна команда Польщі. Він юніорського віку, 1984 року народження. 202,5 кілограмів на ба. The bar is ready for Polish lifter Bong Bartolomei, the second attempt in clean and jerk. Надійшло перезамовлення з тренерського польського штабу, а отже 205 кілограмів.
До цієї ваги буде викликано Джагу Тадеуша, Польща. Готується вийти на поміст Джазга Тадеуш, Польща. 205 кілограмів and above for Джазга Тадеуш, Poland, first attempt. And the next lifter is Mushik Anatoly, Ukraine. Підготуватися Мушику Анатолію, Україна. Вагу узято. Good lift. 207,5 кілограмів. Set 207.5 кілограмів. До цієї ваги послідовно підійдуть двоє спортсменів, але першим Мушик Анатолій, збірна команда України, майстер спорту міжнародного класу. У першій вправі рибку він чітко виконав всі три спроби. 207.5 кілограмів and above. Please welcome Ukrainian lifter Mushik Anatoly, the first attempt. And the next lifter is Jaska Tadeusz, Poland. Підготуватися Jaska Tadeusz, Польща. Вагу узято. Good lift. 210 кілограмів. Це 210 кілограмів. До цієї ваги послідовно підійдуть двоє спортсменів, але першим Бонг Бартоломей, збірна команда Польщі. Нагадую, що він юніорського віку, тобто наймолодший спортсмен з цієї групи. І впорався впевнено в першому підході з вагою 200 кілограмів. The bar is ready, 210 кілограмів on the bar. Бонг Бартоломей, Poland, second attempt. Mushik Anatoly from Ukraine is getting prepared. Підготуватися Мушику Анатолію, Україна. Dawaj! Mocno, ile masz siły? Wagu uzięto. Good lift. 212,5 kilogramów. 212.5 кілограмів. Встановлюється вага для п'яти спортсменів, які послідовно будуть її штурмувати. Але першим Дюкін Едуард, Росія. The bar is ready. 212.5 кілограмів on the bar for Дюкін Едуард, Russia. The first attempt in clean and check. And the next lifter is Жуков Сергій, Russia. Підготуватися Жукову Сергію, Росія.
ολόκληρη. Точно вверх. Бежать! Вагу узято. До цієї ж ваги викликається Жуков Сергій Росіяв. Вагу узято. До цієї ж ваги викликається Мушик Анатолій, збірна команда України. Нагадаю, у першій спробі він впорався з вагою 207,5 кілограмів. 212,5 кілограмів на ваги. Мушик Анатолій, Україна, the second attempt in clean and jerk. To je pšo. Tam, tam, pokyno. Zapíšte stěnku. До цієї ваги послідовно підійдуть п'ятеро спортсменів, але перший – Добрив Мілен, Болгарія. Ще раніше надійшло повідомлення з тренерського польського штабу про те, що Джазга Тадеуш, зафіксувавши в першій спробі 205 кілограмів, від подальших двох відмовився, а отже закінчив виступ у поштовсі з результатом 205 кілограмів і сумою у двоборстві 375 кілограмів. 215 kilograms on the bar. Dobrev Milen, Bulgaria, the first attempt. And Kakiashvili Sakakios from Greece is the next lifter. Підготуватися Kakiashvili Sakakios from Greece. Світу Європи, рекордсмен названих номінацій Kakiashvili Sakakios, Греція. 215 кілограмів на небах.
three-time Olympic champion Kahiashvili Sakakis reached the first attempt. Korev Nikolai Bulgaria is the next victim. Θα σε φωνάξω. Ήσου καλά. Έλα, πρόσεχε. Ας τα χέρια. Ναι, πιτκόρι, ο Σεβαχά. Δότσι, Ισβαλή, Κάιτσε, Κόλεφ, Νικόλα, Πομπάρια. Срібний призер чемпіонату Європи 2003 року Колєв Нікола Болгарія. Чемпіон світу і Європи, рекордсмен названих номінацій Кахіашвілі Сакакіос, Греція. 215 кілограмів on the bar for three-time Olympic champion Кахіашвілі Сакакіос from Greece. The second attempt. Bonk Bartolomei Poland is getting prepared. Ελεύθερα τα χέρια σου, με τα πόδια ξεκινάμε. Вагу узято. До цієї ж ваги викликається Бон Бартоломей, збірна команда Польщі. The same weight on the bar for Бон Бартоломей, Poland, the third attempt in clean and jerk. Дві попередні спроби до ваги 200 кілограмів і 210 були вдалими. Мушик Анатолій, Україна, is the next lifter. Підготуватися Мушику Анатолію, Україна. Підкорилася вага. Sorry, no lift. 215 кілограмів.
встановлено на помості. До цієї ваги в третій спробі готується вийти Мушик Анатолій, майстер спорту міжнародного класу, збірна команда України. Надійшло перезамовлення зі штабу тренерського української збірної, отже 217,5 кілограмів. До цієї ваги послідовно підійдуть кілька спортсменів, але першим Тюкін Едуард, Росія. Change of the weight, 217.5 kilograms. The body is ready for Tukin Edward Russia, the second attempt in clean and jerk. And the next actor is Zhukov Sergei, Russia. Підготуватися Zhukov Sergei, Russia. Zhukov Sergei, Росія. Не підкорилася вага. До цієї ж ваги викликається Добрев Мілен, Болгарія. Чемпіон світу і Європи 2003 року. European champion 2003, Dobrev Milen, Bulgaria, the second attempt. Mushik Anatoly, Ukraine, is getting prepared. Підготуватися Мушику Анатолію, Україна. Thank you.
Чемпіон світу, Європи, рекордсмен названих номінацій Кахіашвілі Сакакіос, Греція. 220 кілос on the bar. Тори Темпінг, Клінам Джеко, three-time Olympic champion Кахіашвілі Сакакіос, Гріс. Дукін Едуардис, the next victim. Όλο πόδια ξεκινάμε. Πάρα ψηλά και μέσα, θα είσαι μπροστά. Не підкорилася вага. До цієї ж ваги викликається Тюкін Едуард, Росія. Закінчив виступ у поштовсі Кахіашвілі Сакакіос з результатом 215 кілограмів. 220 кілограмів on the bar for Тюкін Едуард, Russia, the third attempt. Жуков Сергій, Russia, is getting prepared. Підготуватися Жукову Сергію, Росія. Не підкорилася вага. До цієї ж ваги викликається Жуков Сергій, Росія. А Тюкін Едуард закінчив виступ у поштовсі з результатом 217,5 кілограмів. 220 кілограмів on the bar. Жуков Сергій, Russia, the third attempt. Колев Ніколай from Bulgaria is the next victim. Підготуватися Кольову Ніколаю, Болгарія. Підкорилася вага. Дай би Боже, щоб все було добре зі спортсменом.
222,5 кілограми. Це 222,5 кілограми. Зафіксувавши у поштовхі 217,5 кілограми, Мушик Анатолій став призером чемпіонату Європи поштовху. Чемпіон Європи і світу 2003 року. Добрив Мілен, Болгарія. Надійшло повідомлення з тренерського болгарського штабу про зміни подій. Отже, до ваги 222,5 кілограми. Колєв Ніколай, Болгарія. Колєв Ніколай, Болгарія. The third attempt in clean and jerk. Змагання у поштовхі взагалі закінчено, а повідомлення з болгарського штабу надійшло про те, що Добрив Мілен в третій спробі відмовився від підходу до ваги, заявленої 222,5 кілограми. Ladies and gentlemen, the competition in clean and jerk is over and we received the information that Dobrev Mirin from Bulgaria has rejected to lift in third attempt. Therefore, he has finished competition with the result 217,5 кілограмів. Отже, розгорнулися події і завершилися таким чином, що Мушик Анатолій, збірна команда України, став срібним призером з результатом 217,5 кілограмів у поштовхі. І бронзовим призером за сумою двобонства. Ladies and gentlemen, a pleasant information for Ukrainian weightlifter. Ukrainian lifter Mushik Anatoly is on the second place in clean and jerk and in the third place in total. А срібну позицію з результатом 397,5 кілограмів в сумі двоборства посів Тюкін Едуард, збірна команда Росії. І чемпіоном з результатом 402,5 кілограми в сумі двоборства став Добрив Мілен, Болгарія. Мушик Анатолій чітко відпрацював всі 6 підходів на чемпіонаті Європи. В першій праві 3, в другій також 100% результат. І виборов 2 медалі. And the victory ceremony group aim at 94 kilograms is to start in some minutes. Через кілька хвилин відбудеться урочиста частина нагородження переможців і призерів. До уваги всім представникам засобів масової інформації. По закінченні урочистої частини нагородження переможців і призерів
Вас запрошують у прес-центр на прес-конференцію. The representatives of mass media, please immediately after the victory ceremony go to the press conference. Шановні пані і панове, розпочинаємо урочисту церемонію нагородження чемпіонів і призерів вагової категорії 94 кілограми. Ladies and gentlemen, we are starting the victory ceremony men 94 kilograms. Церемонію нагородження чоловіків названої вагової категорії проводять. And the medals are presented. Вікторас Баубліс, надзвичайний повноважний посол Литовської Республіки в Україні. Вікторас Баубліс, by ambassador of Lithuania in Ukraine, Moldova and Georgia. Депутат Верховної Ради України, президент Федерації важкої атлетики України, триразовий чемпіон Європи і світу Анатолій Писаренко. People's Deputy of Ukraine, the President of Ukrainian Weightlifting Federation, Анатолій Писаренко. Генеральний секретар Європейської Федерації важкої атлетики Маріно Ерколані Касадей. The General Secretary of European Weightlifting Federation, Маріно Ерколані Касадей. Отже, шановні панове, в сумі двоборства з результатом 395 кілограмів бронзовим призером чемпіонату Європи став Мушик Анатолій, Україна. Ladies and gentlemen, the bronze medal winner is Мушик Анатолій, Україна. Срібним призером з результатом суми двоборства 397,5 кілограмів став
Tyukin Eduard, Russia. Second place and the silver medal goes to Tyukin Eduard, Russia. Чемпіоном з результатом у суїдвоборства 402,5 кілограми Добрєв Мілен, Болгарія. And the European champion 2004 is Добрєв Мілен, Болгарія. His total is 402,5 кілограмів. На честь чемпіона Європи державний прапор Болгарії підняти, гімн виконати. Please stand up for national anthem of Bulgaria. Шановному панству, дякуємо спортсменам також. Продовжуємо урочисту церемонію нагородження в окремих правах. We are continuing the victory ceremony snatch. Бронзовим призером у ривку з результатом 180 кілограмів став Тюкін Едуард, Росія. The third place and bronze medal goes to Tyukin Eduard, Russia. His result is 180 kilograms. Срібним призером з результатом 182,5 кілограми став Гаркавий Павел, Білорусь. And the silver medal winner is Гаркавий Павел, Білорусь. His result is 182,5. І чемпіоном з результатом 185 кілограмів став Добрєв Мілен, Болгарія. And gold medal and the first place goes to Добрєв Мілен, Болгарія. Дуже дякуємо спортсменам і церемоніалам. Продовжуємо церемонію нагородження. Continuing the victory ceremony in clean and jerk. Бронзовим призером з результатом 217,5 кілограмів став Тюкін Едуард, Росія. The third place and bronze medal goes to Tyukin Eduard, Russia. Срібним призером з результатом 217,5 кілограмів став Мушик Анатолій, Україна. Чемпіоном з результатом 217,5 кілограмів став Добрєв Мілен, Болгарія. Gold medal and the first place for Добрєв Мілен, Болгарія.
Чуємо і вітаємо спортсменів з видатними результатами і успіхом. Фото на пам'ять, шановні панове. Церемонія нагородження закінчена. Ladies and gentlemen, the victory ceremony man, 94 kilos is over. Спортсменам життєвих, творчих, спортивних здобутків і гараздів і кращих результатів, ніж сьогодні. Церемоніалам дуже дякуємо.